ВКонтакте. Наш паспорт підскочив на 5 сходинок світовому рейтингу та посів 23 місце. Мультипас. Місце в рейтингу визначає кількість країн, які ми можемо відвідати без віз. Для українців їх 91. Ще 42 країни вимагають оформлення візи по прибуттю. Для в'їзду до 62 країн потрібно запаритись заздалегідь. Перше місце в рейтингу паспортів у 2019-му посіли Арабські Емірати. Їх мешканці можуть вільно відвідувати 171 країну. На другій сходинці – Люксембург, Фінляндія, Німеччина та Іспанія. Для них 167 кордонів відкрити без зайвих заморочок. А ось менш за всіх із паспортом пощастило афганцям. Для них діє безвіз усього в 30 країнах світу. Щодо пострадянських країн, то найуспішнішими виявились литовці. П'яте місце у рейтингу. Для них відкриті аж 164 країни. Також у десятку потрапили Естонія та Латвія – по 162 без віза. Грузія на 36-му місці, Росія – 37-му. Їх мешканці можуть не запарюватись над візами у 118 та 119 країнах відповідно. Щодо нас, 23-те місце Україна поділяє із Антигуа та Барбудою, а також Маврикієм. Це була редакція. Ставте лайки, діліться інфою, коментуйте. Пока! Редакция.